Павло Іванович Сусідко співав його інтерпретації «Неперевершені». Він це вмів робити і якраз завершував цей твір. От там він отримав після цього звання заслужений член мистецтв, орден Червоного трудового прапора, він там описує. І, а той старіший Соловський співав кілька тактів, також дістав орден пошани. А Чавдар, бо з Києва були Чавдар і Рахін з Північного оркестру, Чавдар молоденька і красивая, там до ложі близько Сталіна відразу отримала народну артистку СССР. Потекли чудеса. Я, мої боїці спогади це є і з розповіді, і з особистих вражень, ну і з контактів з самим Павлом Івановичем. Він якби зараз тут був і сказав, що, що такий маленький пробіжок часу до його львівського періоду, він сказав, ну, Олеже, тут без шарки не можна обійтися. Тут треба подумати. Ми дуже багато, але в перерві з вами ми вже поговорили, то Лавіч каже, я доповню тебе, що ти там ще призвуєте далі. Павло Іванович, так, вже завершую. Гастрольний турне, де тільки він не провадив, це так, Москва, і там саме те, що Ольга Григорьовна говорила про його академічний стиль, саме в Москві Свєшніков його так спрямував на правильну стезю. Каже, а чого ви все з фортепіано там творите далі? Ви б могли акапельно співати. І от з тих пір, як раз почався Моравський, що він ввів камертон, трембіту. І вони після цього поїхали, поприбалися на гастролі, а піаністка не могла поїхати. І був тільки камертон. І Павло Іванович протягом гастрольного турне так підтягнув високі художні капели, що капела приїхала і фортепіано вже було не потрібне, бо вони вважали, що це розстроєний інструмент. Так частіше співала трембіта. Гастролі в Вірменії, високу там оцінку, куди вони співали Верді, Реквія. Ширма славний в Білорусі, коли приїжджав Павло Іванович, квіти виносили. Коли приїжджав Київ Павло Іванович, то там такий гарний спогад, як одна працівниця феромонії крикнула перед ним, поїхала і каже, Павло Іванович, скільки можна рости? Ви спірі Леонтовича і таких маленьких хорових мініатюрах душу, каже, що ви кажете, ви находите з кожним разом такі речі. Павло Іванович був великим майстром, великим інтерпретатором. Якщо ми там переглянемо спогади тих, що були учнями саме в мінський період, царство небесне Гранишина Михайло Петрович, це його, один із його учнів, як він там описує про одну сусідку, так, реферат на один твір. Що біг зробити? Павло Іванович мав такий дар, що він з кожного творя щось таке знайшов, що інші могли не догадатися, і що колосальним чином впливало на слухача. Я, вибачте, забираю час, але приклади. Ота сама сусідка. От улюбленим твором була вулиця Колес. Коли я мав щастя керувати хором музичного училища в Дрогобичі, період Ольги Григорьовни, коли там навчалися, коли я приїхав на працю там, мені доручили хор, який переді мною стояв на дуже високому рівні. І я хотів улюблений твір вулицю, свої, то знаєте, вулицю
бакалавріат і КЛС. От. І мені приходить до мене, пам'ятаєте, Павла Гроша Реченіченка, висока Харківську і ще з старих часів Гусакор, каже, Олег Іванович, ви не беріть слово, він не має популярності слухача, знаєте. А там є таке, знаєте, закінчення там в кінці. Я говорю, зараз, коли будемо плакати, буде моє, і таке, знаєте, похоронний кінець. Так, ви знаєте, я цей твір відновив, але перед тим я послухав запис Павла Івановича. І одна нота, це яку колосальну інтуїцію мав Павло Іванович, одна нота, він в кінці робить фермата, буде моє, фермата. А я ще догадую Софію Лимонію, це Ольга тоді співала. Концертмейстер натискала педалю і позала, розумієте, від нуля. Ще ефект був. Але оця одна нота, і я вам скажу, ми завжди цей твір співали з великим, музиком. Оці мої студентські часи, які я пам'ятаю вже, коли я відвідував концерти Павла Івановича, запам'яталися мені і враження, і програма, ще досвід в моєму серці залишилися від цього. Його, знаєте, я як студент і мої колеги перебували під магією його, його диригентської мистецтвості, його артистизму, його ефекту дарування, його глибокого проникнення в кожний квір і такий, і особливо його тонкий проникливий стан його душі. Знаєте, це на сцені. Це покоряло людей і, до, і всіх тих гастрольних подорожей, так далі, до подій. Про це можна багато згадувати, але хочу сказати вам, що концерти, які ж в моїй пам'яті залишилися, були також не завжди однакові з походожнього рівні. Були і такі, що були якісь відхилення цього сорока. І Павло Іванович був сам там винен. Він, знаєте, своїми жестами, своїми керівцями, тим колесом, який він був крутити, щоб Каталена зберігати, за що його критикували ті, які не розуміли тих речей. Люди, було так, що десь інколи порушувався ритмічний ансамбль, вони такі речі. От. Але так чи інакше, Павло Іванович, це хорова совість України, видатний геніальний хормейстер, і його, знаєте, зоря, і його мистецька рука вела і провела багато пізніше, геніальності, це вже не з моєї парафії докладу. Виховала багато видатних митців, які є, так мовити, основою на фото хорової України. Я завершуючи цей, сподіваюся, що Іван Дмитрович ще інші деталі доповнить, бо є дуже багато цікавих речей, які поза межами писано, які в спілкуваннях з Павлом Івановичем стільки цікавих речей, вони, правда, не можуть бути опубліковані, але ми маємо найпрекрасніші спогади про цю людину. І дякую вам, що ви таку конференцію організували, що ми такого кінця сьогодні згадуємо. І він там з нами, нас благословляє також на нашу працю. Як послідовник. Дякую.